На території нашої громади ми вже почали впроваджувати і вже частково впровадили це нові баки для роздільного сміття. Також ми придбали автотранспорт для того, щоб вивозити сміття. Тому силами нашого комунального підприємства, саме Комунгоспу, ми якраз пресуємо пластик, папір і ті відходи, які можемо переробляти, можемо продавати і можемо заробляти на цьому. В перспективі у нас це по цілому місту, долині, по окремих населених пунктах, це включаючи населені пункти сільські, Надіїв, Рахиня, Княжолука, Тяпче. Ми хочемо перше запровадити нові ящики для роздільного сортування сміття. Я думаю, що кожен громадянин нашої громади розуміє, що таке сортування сміття, але все-таки лишнім не буде, коли ми навчимо деяких людей через засоби масової інформації, через пресу, силу Фейсбука, все-таки як це робиться, як це робити для того, щоб ми дійсно зробили так, як потрібно. Молодіжна рада впевнена в тому, що сортувати сміття потрібно. Ініціативу «Сортстеп» ми почали ще в далекому 2019 році, коли молодіжна рада тільки з'явилася у долині. Михайло Чудик, перший голова молодіжної ради, вирішив, що екологічна проблема є справді важливою. Тому Михайло вирішив всі свої ресурси перенести на пошуки контейнерів для збору сміття. Фінансова складова проекту була повністю оплачена Долинською міською радою, а також ми знайшли також дуже круту громадську організацію у місті Львів, яка саме займається виготовленням цих контейнерів. Ми провели вже начальні лекції, тобто навчили дітей сортувати правильно сміття, залишили їм всі начальні матеріали, які були необхідні, а також забезпечили контейнерами, і вже вони мають повну змогу сортувати сміття за всіма правилами і за всіма можливостями. Ми збирали пластик, метал, також папір, і саме в цих напрямках навчали дітей у школах сортувати їх. Після того, як діти навчились сортувати в школі, вони прийшли додому. І саме там вони розповідали своїм батькам, що варто таки берегти нашу екологію. І саме так ми хотіли б впливати на все наше суспільство. Після того, як ми навчили молодь сортувати сміття, ми хочемо, щоб вони більше не переймалися, куди його викинути, а щоб переймалися тим, куди використати кошти, які вони отримали за це. Я працівник Державної інспекції столичного округу. Вже, мабуть, місяць приблизно живу в долині. Хочу відмітити, що місто доволі чисте, але виникає в кожного пересічного, як переселенця, так і в долинця, питання, як же ж правильно сортувати відходи. Важливо сказати, що кожен українець в рік продукує приблизно 300-500 кілограмів відходів. І зараз у нас виникає питання, що кожне сміття, воно має властивість накопичуватися. Накопичується воно в вигляді сміттєзвалищ. В Україні наразі фіксують 6 тисяч санкціонованих сміттєзвалищ, тобто це спеціальні земельні ділянки, які були відведені спеціально під сміття. Вони мають покриття, вони мають відвод фільтрації, і тобто вони екологічно безпечні для населення і навколишнього середовища. Також, за даними, існує, що близько 30 тисяч несанкціонованих сміттєзвалищ в Україні утворені поблизу маленьких сіл, містечок, тобто вони несуть загрозу екології. Чим саме? Всі небезпечні відходи, фільтрати, вони просочуються через землю до підземних вод. Так само вони потрапляють в нашу воду, вони потрапляють в річки, озера, що становить значну небезпеку для населення, для навколишнього середовища, флори, фауни. Кожен в себе вдома може також почати сортувати. Звичайно, можливо, зараз здається, що це в умовах війни не так просто, але ми маємо розуміти, що ми плануємо своє життя і своє майбутнє, і якісь мінімальні кроки можуть нам допомогти те, щоб ми будемо жити в зеленій квітучій Україні і хоч зробити елементарні дві ємкості. Перша ємкість буде для органічних відходів, тобто рештки їжі, рештки якихось рідин, які у вас є в побуті. Потім
потім використовувати на своїх присадибних ділянках або відвозити в спеціальні місця. Вони перегнивають і вони несуть шкоду навколишньому середовищі. Інше, ми говоримо про тверді побутові відходи, це і пластик, тетрапак, картон, папір. Його також рекомендовано фіксувати в окремі ємкості, але якщо немає можливості, все ж таки хоч відділяти пластик від решти побутових відходів, бо існує дуже велика проблема з тим, що пластик в Україні майже не переробляється, лише 5-6%. І ми розуміємо, яку загрозу на сотні, 200 років несе пластик навколишньому середовищі. Так само є ситуація з поліетиленовими пакетами, які із 1 січня 2022 року вони повністю заборонені розповсюдження і продаж їх в магазинах. Встановлені мінімальні роздрібні ціни, які тепер безкоштовно ми поліетиленовий пакет не отримаємо. І зараз ми закликаємо всіх відмовитися від поліетилену. Це можна зробити легко. Зараз дуже популярні екоторби, спеціальні сіточки для зважування овочів, фруктів. Тому кожен може внести свій такий вклад в збереження навколишнього середовища, тим самим, можна сказати, привчити майбутнє покоління, щоб ми жили все-таки в європейській країні, де використання поліетиленових пакетів заборонено вже десятки років. Окрема ситуація з небезпечними відходами, їх потрібно зберігати і викидати спеціально відведені місця. Небезпечні відходи – це у нас батарейки, люмісцентні лампи і термометри. Якщо є можливість давати спеціальні місця, які розташовані в якихось або мережевих закладах, або в заправках, то краще збирати батарейки, бо вони не мають можливості дуже довго зберігатися і вони виділяють дуже небезпечний фільтрат. Тим самим, можна сказати, це забезпечить якусь мінімальну безпеку для навколишнього середовища, для людей, які знаходяться близько до цих батарейок. Ну, про шкоду термометрів розбитих із ртуттю, думаю, не варто казати, адже випари ртуті, вони повільно вбивають людину, тим самим зашкоджують не лише навколишньому середовищу, а й здоров'ю людини.